В апеляційному суді області сьогодні слухання справи за скаргою на рішення Летичівського райсуду. Там визнали винним у скоєнні смертельного ДТП місцевого жителя Євгена Неймака. За висновками суду, він був за кермом джипа та здійснив наїзд на іншу автівку в серпні 2015 року. Тоді загинули подружня пара Гулько та їхній півторарічний син. Батько Євгена Неймака В'ячеслав пояснює, син провини не визнає та стверджує, отримані ним при аварії травми свідчать, він був на сидінні не водія, а пасажира. Це значить, пошкодження голови з правої сторони, пошкодження правої руки від плеча до ліктя і пошкодження лівої руки. На початку засідання суддя Інна Вітюк зачитує заяву від захисника Євгена Неймака Віктора Колбанцева. Адвокат просить слухання справи перенести через те, що не може бути присутнім. У зв'язку з тим, що у мене на цей день в Деснянському районному суді Києва відбудеться розгляд двох кримінальних проваджень, я не зможу прийняти участь в розгляді вищевказаної справи 23 березня. Враховуючи викладене, прошу відкласти розгляд справи на іншу дату. Разом з тим Євген Неймак заперечує проти зйомки камерами зі штативом, бо журналістів підозрює у необ'єктивності. Оце професійні камери, ці я прошу видворити. Це моє право. Інна Вітюк повідомляє, засідання за клопотанням Євгена Неймака переносять у 24-те. У цей день у залі суду присутні і родичі потерпілих Олександра Гулько та його дружини Юлії. Мати загиблої Марія Ковальова каже, втомилася від невизначеності. Більше за все жінку обурює те, що Євген Неймак у серпні 15-го залишив місце ДТП. Батько під'їхав, забрав. Считай, що вони переступили через моїх дітей. От як бути? Переступили вони. Вони бачили, не визвали нікого. Скорої не визвали. Суд враховує клопотання про перенесення слухання. Наступне засідання у цій справі відбудеться 11 травня. Нагадаємо, Євгена Неймака засуджено до 9 років позбавлення волі. Наразі він перебуває у Хмельницькому СІЗО. Світлана Русіна, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.